члена дорога. Это слово. Так. Треба було раніше включити. Та-да. Коли ми під горбок виїжджали. Траса Пилипе-Віньків. Пилипе Олександрівський, Віньківці. 2018 рік. Ну, точніше, 8 липня 2018 року. Траса бомба. Ну, зараз найінтересніше, звісно. Чо, трошки латки поклали? Трошки. Тут просто камінцями закидали, хватить. А, бля. Так, ДВП закінчились. Ну, це офіційно ще кусочок. Це ще не закінчилися. Ну, знаково, де вас вже все. Ну, дорога, тому що лати є, ще сюди. Да, коротше. Сюди кусочок. Так, як колега каже, чого траса, бо трасе. Так, і там... Трасе. От, і почався ремонт дороги. Меншу скорость. Попали ми в Європу. Ну все, хоч стаканчик став. Ідеально, блин. Та-дам! Та-дам! Оце я розумію, що нормально зробили дорогу, реально. От дивися, їду. На село, правда? Та не кажи. Навіть на Хмельницький та хуже. Та-та, от зараз доїдемо до Віньковиць, і все, і траси нема далі знову. От. Їду 90 і хоч би колихнулося. Ах, сюди би мотоцикл. Ах, я би дав. Йдемо спокійно. Це вентилятор робив. Відколи я цієї дороги такої не знаю. Отут вічна яма була, то що міст провалювався. Теж зробили гарно. І пішло. Навіть не почувствував переходу. Так, бо помітно, де вони робили. Ну, дні різні. Ну так, да, дні різні, але все одно переходів не чувствується, не так, як робили раніше, знаєш, що там, оп, тут закінчили, там забухали, там пропили чуть-чуть. Все чудово, нормально зробили. Ще розміточку і все. І можна в Європу. Жадав не буде казати, що б'ю машину. Та да, от тут вже можна купляти Ауді якось. Все, а там купили пак, що помаленьку посигикаєш пару метрів. Та да, там хіба... Так, все, далі вже Віньківці, далі дороги нема. Все, пацани, пока.